понад 500 мільйонів пасажирів щороку. Саме стільки людей користується київською підземкою. На 52 зупинки метро, одне бюро знахідок на станції Нивки. Доброго дня. Доброго дня. Можна, будь ласка. Пані Тамара працює в бюро вже 10 років. Жартує. Її номер телефону знає, певно, вся Україна. Жінка хвилюється за кожну загублену річ, як за свою. Речі, знайдені на станції, на будь-якій станції метрополітену, оформлюються у 2 екземплярах акт, і працівники метрополітену привозять сюди в бюро знахідок на зберігання. Речі чекають на власника в бюро півроку. Один день зберігання коштує 9 гривень. Людина має описати всі деталі знахідки та вказати дату, коли втратила річ. Іноді сума за збереження перевищує вартість загубленого предмету. Люди інколи так приходять, тому що вже якби велика сума платити, і вони не забирають речі. Кожна річ цінна, адже вона може бути дорогою для людини як пам'ять, розповідає пані Тамара. Одного разу звернулася пенсіонерка, яка на станції Житомирська, я просто запам'ятала, тому що жіночка дуже така пожила, вона загубила звичайну спортивну курточку, сказала, це єдина пам'ять залишилася після її чоловіка, який помер. Був випадок, коли пенсіонер за своїм гаманцем приїхав з Житомира, тільки дізнався, що він, цей гаманець, знаходиться. Це був подарок коханої жінки. Якщо власник за півроку так і не з'явився, річ утилізують працівники податкової. Але трапляються і винятки. Ці фотографії були знайдені на одній із станцій червоної лінії на лівому березі. Вони в нас лежали, ми все-таки надіялися, що власник може звернутися, але, на жаль, ми проглянули, що більшість фотографій дарована сім'ї Коробкіних. Саме період з 1904 року по 1941 рік. Які у вас були враження, коли вперше ви їх побачили? Я перші кілька днів тільки розкладала і дивилась. З бюро знахідок Київського метрополітену фотографії передадуть в музей історії Києва. Решта речей все ще чекають на власників. Дрібні речі зберігаються ось в таких шафах, а от більше таких валізи то стоять поруч, так? Так. Що так. В таких шафах покажете? Будь ласка. Тут зберігаються кульки, телефони, гаманці, сумочки, іграшки дитячі, рюкзаки. Тут є кілька телефонів, які годинники, телефони ось знайдено. Є прикраси, є ключі, ну, такі речі, які людина чомусь не шукає. Найбільше це кілька років назад була сумка з грошима знайдена. А скільки, яка була сума? Там було більше 120 тисяч, кілька тисяч доларів. Ого. Так, так. Це було знайдено на одній станції. А хто знайшов? Пасажир, пенсіонер. Він повернув сумку черговому поліції і вже разом ми шукали так, власника цих речей. Там були квитанції, там все, там легко було знайти людину. Пасажири забувають і валізи. Ця валіза зовсім порожня, тут нічого немає. На одній станції в касовому залі була знайдена. Це також, але тут дуже багато таких дрібних речей, які, можливо, десь виїжджала людина. Це було винесено з поїзда валіза з речами. Речі нормальні, хороші, але власник так і не звертається поки що. Тут написано брюки, постіль, кофта, так, одяг, куртка, так. Якось у пані Тамари вкрав телефон чоловік, який прийшов забирати сумку. Та сама вона говорить, що засмутилася б більше, аби це був загублений телефон, який зберігається в її бюро. Свого не шкода, адже для неї найголовніше, щоб усі речі знайшли свого власника. Я в метро загубив годинника. Який годинник, це розкажіть? Годинник «Маяк» називається, на браслеті. Я зрозуміла. Ні. Вчора приносили електронний, а сьогодні, тобто, а вашого немає.